Ну я не знаю, що ще ваші рота, то все. Ви знаєте, то сади. Я так думаю. Їх ще не зря. А от Сибір туди вивезли, так. Я так ще думаю. От у сусіда вивезли туди. Сибір. Але хто мешкав? А теж Гасіріко. А то не ті, що вручили? Бо одна Гасія вручила. Чи вони повернулися? А вони повернулися, але вже й помирали, нема? А одна є, ту на доле. Так, то моя трохрідна сестра, вона. Ага. Я ж теж гасі, але я не вивозився. Розумію. Батько якав якось чи викритився, так, Боже, так він не політику не йшов. Ага. А вони трошки в політику, трошки щось. Зразу туди. А де той дом був гасів? А там є ще, ну там знаку немає, тільки ще моя хата є. Ага. А за те, що вивезли нема, то і навіть вже немає нічого, все. Ага. А моя ще стоїть. І ще там, ще одна там хата стоїть, але то вже все. Карський район. Стало, вот, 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 вот